15-річний Ніел із Невади жив спокійним життям, вчився і грав у баскетбол. А рік тому в нього з'явився прийомний брат. Ніел був вражений, бо в хлопця майже не було одягу, а особисті речі були спаковані у мішок для сміття. І брати вдвох вирішили допомогти дітям із притулків і створили благодійну організацію. Вони забезпечують дітей-сиріт не лише новим одягом, а й дарують зручні спортивні сумки. Хлопці не хочуть, аби діти, яких усиновили, почувалися приниженими, приходячи в новий дім із пакетом для сміття. Жителі всього штату жертвують гроші на їхній проект. Навіть мерія Лас-Вегаса виділила їм грант у $1000. Деякі речі дають можливість почуватися гідно.